У Китаї до смертної кари засудили громадянина Канади. Ллойда Шаленберга звинувачують у зберіганні наркотиків на складі у місті Далянь. Наркотичні засоби загальною вагою 222 кілограми чоловік планував відправити до Австралії. Його заарештували ще в 2014-му, але про рішення суду стало відомо напередодні. Ллойд, своєю чергою, стверджує, приїхав до Піднебесної тільки як турист. Наразі у засудженого є 10 діб, щоб оскаржити рішення. Тим часом прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо заявив, вимагатиме від суду скасувати смертний вирок.